А як воно робиться? Розкажіть, ми можемо розібратися? Тоді давайте ми з вами поїдемо зараз в лісництво, якщо ви впевнені в тому, що все чесно, законно, прозоро. Я ж вам казав, хто обіжений тут достався, то це у нас держава. Алло, де воно? Давай, приймайся, давай. Це оце одне. Тобто просто не дійшло щось до якогось десь бюджету, все. Прикладі однієї схем розповім, як заробляють функціонери поки ще державної лісової сфери свої капітали. Чим більше я вивчаю лісову галузь нашої країни, тим більше бачу, що вона перетворює на рабів всіх, хто в ній працює. Одні стають рабами грошей, які жадібно висмоктують з українського лісу, інші стають рабами у буквальному сенсі, оскільки часто простим людям немає більше способу знайти скромний заробіток, окрім як виконувати чорнову роботу, працюючи на державний лісгосп. І цим користуються ті, яких держава поставила берегти і приумножувати наш з вами ліс. Ми звикли вважати, що всі ті мільйони, якими набивають свої кишені, із яких платять хабарі керівники лісгоспів, отримують лише скрадених в лісі дерев. Це не завжди так. Мало хто з нас прискіпливо вивчає їх господарську діяльність, діяльність лісгоспів і їх керівників. А це саме те слабке місце, де правоохоронці можуть запросто за руку зловити будь-кого із них. Адже за крадені дерева керівники лісгоспів рідко несуть відповідальність. В будь-якому разі цапом від бувайлом стають лише лісничі чи майстри лісу на підпорядкованих ділянках, яких виявляють недостачі дерев. То вже інша справа, що вони виконували усні злочинні вказівки своїх керівників. Отже, за статистикою, середній рівень рентабельності державних лісгоспів сьогодні сягає в середньому біля 3%. В грошах це всього-навсього біля 38 мільйонів гривень на місяць чистого прибутку з 314 лісгоспів по всій країні. 1,5 мільйона доларів щомісяця заробляють лісові господарства країни. Всього-навсього. І ця цифра запоточний. Один із найкращих за останні роки період, коли ціна на деревину сягнула висот. Раніше ця цифра була ще меншою. Та коли ми знаємо, що у тіні лісової галузі обертаються мільярди гривень чистого прибутку, і окремі директори лісгоспів в лісистих регіонах країни кладуть тільки собі в кишеню, без урахування відкатів, посилок на верф, від 30 до 150 тисяч доларів на місяць, можемо уявити, скільки втрачає держава на перспективній галузі і економіки, які сьогодні прагнуть передати у приватні руки. Отже, окрім лісу-кругляку, як ресурсу, ті, хто поставлений державою керувати її лісовим фондом, крадуть і з того доходу, що офіційно заробило лісове господарство. Лісгосп часто закуповує за завищеними цінами великі об'єми товарів та послуг, таким чином зменшуючи чистий прибуток до мінімуму, аби отримати свої відкати і якомога менше сплатити податків державі, часто виводячи ці кошти на свої фірми та ФОПи. Я детально вивчив одну з таких схем на прикладі Овруцького лісгоспу, яку організував його головний інженер, який, скориставшись слабким станом здоров'я директора цього лісгоспу і його довірою, побудував власну фінансову годівничку. Відкати з підрядників і надавачів послуг, крадіжки лісу – все це, звичайно, тут також є, але потребує більше часу, аби підтвердити фактами. Та і в процесі реформування, думаю, зараз аудитори в цьому самі розберуться. Та вам буде достатньо того, що сьогодні вам покажу. Ковальчук Ігор Іванович, головний інженер Овруцького держлісгоспу. Я? Да. Я? Да. Я? Да. Ще за часів своєї роботи в комунальних лісгоспах Житомирщини створив ФОП, який і оформив на свого однокласника Гаркушу Василя Івановича. А чого він оформив інваліда? Тому що він не платить. По ПДТ? Да. Навіть на цьому економ. Ну, знаєте? При тих сумах. Охуєзно. Як працював цей ФОП на збільшення достатку родини Ковальчука в минулому, ми лише можемо здогадуватись, адже діяльність комунальних лісгоспів давно славиться високим рівнем безконтрольності. Та рік тому, після призначення на Ковальчука на керівну посаду в державний лісгосп, за ним з'явився в цьому лісгоспі ФОП Гаркуша, який одразу почав отримувати підряди загалом більше, ніж на 9 мільйонів гривень.
І все б нічого, якби не той момент, що, як нам вдалося дізнатися, сам Гаркуша ніякої бізнесової діяльності не веде. Це дуже скромна людина, що має інвалідність і лише виконує роль фунта в системі збагачення свого однокласника, який, використовуючи своє службове положення, вимиває з державного лісгоспу кошти для власних потреб. Це ще не все. Для зручності ведення своїх схем Ковальчук привів за собою у обруч на посаду головного бухгалтера свою двоюрідну сестру – Тетяну. А сім'я у вас де? Теж уже там де? Де. Яка, схоже, і веде тіньову бухгалтерію свого брата, судячи з того, що номер її телефону фігурує не лише у публічних реєстрах ФОП Гаркуші, але вказаний як контактний номер телефону у договорах, що підписані цим ФОПом з Овруцьким лісгоспом. По факту схема не нова, і вона діє в більшості лісових господарств України. Та в ній приховані не лише службові порушення, але і чіткі ознаки порушення кримінального законодавства. Перше. Часто реальні виконавці цих послуг є неоформленими працівниками з числа місцевих жителів. За свою роботу вони отримують від 50 до 80 гривень за кожен метр кубічний зрубаної деревини, якщо ми говоримо про лісові роботи, як це і відбувалося у конкретному випадку з Гаркушою Ковальчуком. Лісгосп за такі послуги платить від 140 гривень за метр кубічний. Прибуток можете порахувати, коли бачимо, що ФОП Гаркуша отримав підрядів на вирізку майже 88 тисяч кубометрів лісу. І я вже не розбираю те, як реально організована схема посадок дерев, в якій ФОП Гаркуша теж прийняв участь на суму 1 мільйони 200 тисяч гривень. Ну, як тут не обійтись і не прийняти участь у програмі президента? Друге. Організацію пошуку робітників під виконання підрядних робіт для ФОП Гаркуша змушені були займатися самі лісничі й майстри лісу, на ділянках яких Гаркуша нібито надавав свої цінні послуги. Виникає питання. Якщо люди готові надавати послуги дешевше, чому лісгосп не винаймає їх напряму? Адже закон дозволяє використовувати цивільно-правові угоди з робітниками на період до 3 місяців. І це законний спосіб не платити додаткові податки. І це прекрасний спосіб для того, аби зберегти кошти в бюджеті лісового господарства, які можна було б використовувати на його розвиток чи додаткову фінансову мотивацію своїх же співробітників. Лише на одному ФОП Гаркуша Овруцький лісгосп міг би зекономити більше ніж 4 мільйони гривень за період 2020-2021 років. Для того, аби в цьому розібратись, ми зустрілися з усіма фігурантами цієї історії і отримали їх коментарі. Сам Гаркуша Василій Іванович підтвердив, що діяльність оформленого на нього ФОПа він особисто не веде. Цим займається Ковальчук. У вас є зареєстрований ФОП, да? Ви займаєтеся цією діяльністю? Якщо так відверто. Відверто ні. Наскільки відповідає дійсності, що вони вам платять дуже малі гроші? Вони вам 1500 чи більше платять за... Так. Буває, що і 1200. Ні. Ну, все відповідає дійсності, тому що це неправильно. Ви знаєте, скільки грошей через цей ФОП проходить? Ну, так. Мільйон. Скажіть, будь ласка, хто ця людина, хто безпосередньо займається і домовлявся з вами? Це головний інженер Житомирського обласного лісгоспу. Він на вас оформив, це все залічено. А як ви з ним знайшли контакт? Він не однокласник. Ну, а взагалі ви з ним комунікуєте? Ну, так. Да. Ну, тільки по передачі грошей, чи ще якісь питання, коли щось оформити воно вас? Ні, ну буває таке, ну, я їздив на 2 серпня, оформляю там щось. Ну, я не знаю, що там. Ну, щось доповнительне щось оформляє. Угу. Довіреність? Ну, так. Да. Горсовет, були горсоветчики, там, де Гоголи. Вона іменно юрист, мабуть, з того. Хто юрист, дружина його? Да, ні. А, просто до нотаріуса їздив? Ну. Да. Василь Іванович, це я просто з другого телефону, бо це не в зоні тут не ловить. Я просто забув, оцей ваш однокласник, який просив оцей ФОП оформити, щоб на ваш, це Ковальчук, ну, головний інженер, бо там ще головний лісничий, це саме... Да. Ковальчук, це як його, Іванович він, а... Ігор Іванович. Ігор Іванович, це він ваш однокласник, який просив ваш цей ФОП оформити, так? Да. Все, розумів, дякую, все, гарного вечора. Добре. Коли ми приїхали у лісгосп, аби отримати коментарі всіх фігурантів, виявилося, що директор лісгоспу Антонюк вже місяць як на лікарняному. І саме Ковальчук чомусь виконує його обов'язки. Нам довелося довго мовляти головного інженера і головного бухгалтера, аби вони дали чіткі пояснення того, як і чому функціонував ФОП Гаркуша у їхньому лісгоспі. Але правди від них ми так і не почули. Доброго дня! Можна? Прийшов у вас дізнатися, як бізнес вести. Бізнес? Да. Який?
Які ви ведете? Ніякої. А можемо так, щоб, якщо ніякої, покликати разом, щоб не по кабінетам не ловити, пані головного бухгалтера, поспілкуємось. А я ще розпитаю. Про ФОП Гаркуш. Розпитаю. Ну, ФОП Гаркуш. Чий номер телефону? Я бачу свій. А тепер давайте будемо вивчати ситуацію з Гаркушою. От дивне співпадіння. Як ви пояснити взагалі присутність Гаркуші на такій кількості підрядів? На якій кількості підрядів? Ну, їх шість. Шість на 9 мільйонів. Пан Ігор Гаркушу податково возив. Я? Так. Да. Я? Да. Я? Да. Я возив? Ну, а хто возив? Добре, що? Хто возив? А коли ви останній раз бачили з Гаркушем? Коли? Зараз скажу, наверное, може, неділю назад. І зараз фізично наберемо Гаркушу, да, і спитаємо, можемо показати відео, як Гаркуша розповідає, як у вас стосунки бувалися? Це Гаркуша там розповідає, може, що хоче наказати. Ну, конечно. Ви ж знаєте Гаркушу, який він класний парень. Ну, так він класний парень, але тим не менше, він 7 років з нами працює. І ви йому ФОПа закриваєте. Що це мій? А хто? Він сам. Він сам? Так, хто? Сам поїхав і сам закрив. Да. Лічно? Да. Конечно. І в Малинському лісхозі він сам приїхав працювати. І взагалі бізнесмен, він дуже серйозний, правильно? То я, поясніть, як тоді отакий класний парень, як ви говорите, міг працювати весь час там, де працювали ви? Значить, ФОП Гаркуша 6 років назад придумав собі створити ФОП. Абсолютно автономно, без вашої участі, жодного з присутніх тут. Почав займатися бізнесом. Чомусь за дивним збігом обставин цей бізнес був тільки в тих лісгоспах, де працювали ви, в Малинському лісгоспі ПК, як тільки ви прийшли сюди, жодних інших підрядів в будь-якому іншому лісгоспі він не отримував. Але, тим не менше, він без прив'язки з вами, це співпадіння, що він ваш односельчанин, однокласник, він працює тут. Чесно, добросовісно виконує роботи, згідно підписаних договорів, отримує за них розрахунок, і ця вся історія не вартує нічого. Він винаймав людей, надавав транспорт, все робив. Просто транспорту ніякого не було, люди, да. Люди. Це тільки людські так ресурси. Точно. Все. Так точно. Тільки люди були. Так, а скільки цих людей було? Всі вони офіційно працювали? По ЦПК. Ви знаєте, да? Ви бачили ці договори? Ні, це треба ж з ним говорити. Ні, так ви знаєте це? Гаркуші. Гаркуші договори ЦПК. Давайте ми. А можемо його запитати? Василь Іванович, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, а де можна побачити цю техніку, яку і людей, яких ви винаймали для виконання робіт в облічному лісгоспі? Я не знаю. Ну ви винаймали кого-небудь? Я. Да. Я ні. А пан Ігор каже, що ви винаймали. Блін, він вже запутаний, я з ним зустрічався. А ще в податкову хто кого возив? Ну як ви закривали ФОПа? Я не знаю, Ігор. Це Ігор Ковальчук? Ну. Да, головний інженер. Він з вами їздив у Житомир? Та ні, Вовчі. Вовчі, да, ви поїхали закривати? І дивіться, ну кажуть, що ви все організували і що ви людей наймали. Де ці людей? Хочеться з ними поговорити. Ці договори ЦПХ, у вас вони є? Є якісь документи? Можна буде подивитися, щоб видали документи? Хоч один, чи хоча б реєстраційні документи може у вас? Чи в кого вони взагалі в руках? У Ігоря чи у кого? Ну, так, наверное. Ну, а печатка? У мене печатки немає. А в кого, в нього? Ну, да. Все, дякую. Давайте далі поговоримо. Він придумує все, правильно? Наговорює на вас. Жоден з лісничих лісгоспів, в яких Гаркуша надавав свої послуги, його в очі не бачили. Про що в телефонних розмовах нам і повідомили. Пане Богдан, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, дивіться, тут ми ситуацію однією розбираємося. У вас в лісі виконували роботи такі ФОП Гаркуша. Пам'ятаєте такого? Акт виконаних робіт ви підписували? Так, я прийшов, тільки вони ще робили у нас. Ага. А скажіть, будь ласка, дивіться, ви підписували акт виконаних робіт. Ви ж дивилися за їхню роботу, хто там ті роботи виконував, можливо, когось знаєте? Ну, можливо. А хто, а з ким ви підписували акт виконаних робіт? Сам Гаркуша приїжджав? Чи хтось інший його представник? Ні, я передавав. Через кого ви передавали? Не пам'ятаю. Там відомості, передавали, я не пам'ятаю когось. Оставляв я їх у лісхозі. У лісхозі. А кому оставляли? Тетяні, головному бухгалтеру, чи кому? Ні, Тетяна. А кому ви оставляли? Не пам'ятаю. Просто оставляв. Ну взагалі якась процедура, хорошо. Гаркушу ви не пам'ятаєте, а якщо ви там по-іншому. Я не знаю його, розумієте, я прийшов, вони вже не робили тут. Просто що робота була зроблена і до його не закривали. Ага. Все, зрозуміло, робота я, була... Я прийшов, просто воно було дорізане, все воно там лежало, все, що парти викривалося.
Все, зрозумів. Ви їх фізично не бачили нікого, зрозумів? Я не бачу. Це ваш, це до вашого попередника, все, я зрозумів. Але на камеру деякі працівники Лісгоспу розповіли, що по цьому окремому ФОП була вказівка, усна вказівка головного бухгалтера передавати всі акти виконаних робіт через головного інженера. Тоді, як стандартно, всі документи підрядники передають і отримують особисто. Я попросив Ковальчука все-таки дати контакти бодай когось з тих людей, що виконували посадки і вирізку дерев від ФОП Гаркуші. А по головному інженеру і головному бухгалтеру ми дуже чекаємо швидких кадрових рішень. Їх, в першу чергу, їх керівників. І це буде яскравим показником того, що вони не причетні до незаконних дій своїх підлеглих. Далі без коментарів. Додивіться до кінця і вам буде все так само зрозуміло. Побачимось. Алло. Ігор Іванович, а скажіть мені, будь ласка, там ви мені обіцяли казати, що цю бригаду дасте, я поспілкувався, бо як вони робили. Це Слава, Ігнат Польський, Слава, я зараз у Бережі, я зараз на берегу, може там у цьому, у Рісозі. Ага, В'ячеслав Ігнат Польський, да? Ігнат... Так, так, так. Це так, в прізвище так. Його, да? Чи... Та ні, я в прізвище. О, Шваб. Це він один був, да? А? Один він виконував це робити. Ну, Шваб, да. Хорошо. Там мені Ковальчук сказав, що ви під такого ФОП Гаркушу давали людей, щоб вони працювали, виконували підряд по залісненню. От. Ні, при чому там я займався? Там люди захотіли собі, де й працювали, що я займався? А хто в них є, хтось бригадір у цих людей? А откуда я знаю? Ну так що там? Ковальчук каже, що ви організовували. Та ти які, ну, що, при чому це я організовував і що я організовував? То ви знаєте взагалі цю Гаркушу? Цього ФОПа? Чесно кажучи, і не знаю. Там ми привозили акцію прийомну, там ніхто їх підписував. Алло. Алло, добрий ранок. Дивіться, добрий. Говорив я зі Швабом, нічого він не знає ні про які бригади під Гаркушу, нічого він каже не робив. Я ж так не робив. Робив. То Шваб давав, ну він сказав, що нічого не робив, каже під Гаркушу нічого. Посадку лісових культур. Хорошо, а вирізку хто робив бригаду, ви мені казали, теж дасте? Під Гаркушу. І я подивлюся, там у нас робив. Я без питань. Ну, дайте мені хто, щоб. Хорошо. Я чекаю тобі, дякую. Це